Дніпропетровщина отримала першу партію вакцини Pfizer. 1170 одиниць американсько-німецького препарату призначені працівникам та мешканцям інтернатів для людей похилого віку. В одному флаконі 6 доз, аби зберігати вакцини за необхідною температурою від 60 до 80 градусів, медики використовують спеціальні бокси із сухим льодом. Нам поставили уже контейнер с сухим льдом, внутри которого находится вакцина. Температура постоянно мониторится с помощью датчика, который встроен в этот контейнер. Считывается специальной программой, то есть в любой день, в любой час мы можем с самого начала проследить температурный режим хранения этой вакцины. В области наразі 4 мобильные бригады, які будуть здійснювати вакцинацію вакциною Pfizer. І вони будуть кожного дня вирушати з обласного складу до міста призначення. Щеплення ми розпочинаємо з понеділка і через 28 днів буде друга доза щеплення.